Дружина загиблого військовослужбовця і голови Лебединської громади Олександра Бакликова Ірина показує, де на місцевому кладовищі поховані загиблі під час повномасштабної російсько-української війни оборонці країни. Нині тут кілька десятків могил, біля них квіти та прапори. Останній прихисток на цьому кладовищі знайшов і чоловік пані Ірини, мер міста Олександр Бакликов. З 24 лютого 2022 року він став на захист Лебедина, каже жінка. За кілька місяців приєднався до лав ЗСУ. Він пройшов відбір в 47-му штурмову бригаду і захищав Україну на Запорізькому напрямку. Саме роботи не брали вони. Потім в нього була ротація на Авдіївський напрямок і загинув в районі села Новобахмутівка 14 квітня 2024 року. На цьому кладовищі, розповідає Ірина Бакликова, частина могил загиблих воїнів Лебединської громади. Усього їх в населених пунктах громади на зараз більше сотні. Кілька місяців тому, каже жінка, родини полеглих оборонців ініціювали створення в місті Алеї Слави. Оця алея потрібна не мені, не тим членам родин загиблих, а вона потрібна саме майбутнім поколінням для того, щоб вони виховувались в патріотизмі, щоб вони виховувались в любові до цієї держави і в бажанні її захищати. Ось оце ми хочемо донести нашій місцевій владі. Але, на жаль, нас не чують або не хочуть чути від слова зовсім. Електронна петиція від родин загиблих про створення у місті Алеї Слави була підтримана розпорядженням Лебединського міського голови від 2 липня 2024 року. У відповіді зазначено, що виконавчий комітет Лебединської міської ради працює над реалізацією питань, порушених в електронній петиції. Протягом майже 3 місяців, за словами пані Ірини, нічого не зроблено. Представники влади також запрошували на зібрання родин загиблих, яке відбулось в середині вересня. Там визначались із місцем, де має бути Алея Слави і обсягом робіт по її створенню. 80% член родин загиблих на зібранні проголосували за оцей парк Шевченка. Це повинна бути алея, яка є зараз у багатьох місцях. У нас є і архітектор, і служби, які повинні комунікувати і прийти до спільного рішення. Зараз поки, на жаль, спільного рішення на останньому зібранні досягнуто не було. Також, за інформацією пані Ірини, було запропоновано родинам загиблих робити Алею Слави власним коштом. Місцева влада запропонувала родинам загиблих за власний кошт, вони ініціюють і спонсорують цю Алею Слави. 2000 гривень з кожної родини загиблих пропонується для того, щоб вони готові, родини загиблих, заплатити ці кошти, але щоб встановити цю алею. Через оголошену повітряну тривогу до міської ради знімальну групу не пустили. За коментарем про те, чи з'явиться в Лебедині Алея Слави загиблим воїнам, коли та за чиї кошти, Суспільне звернулось до виконуючої обов'язки міського голови Світлани Горошко. У приймальні повідомили, що посадовиця відмовилась особисто надати коментар. Ми надіслали офіційний запит на інформацію. На відповідь очікуємо. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.